всім, хто завітав на канал Оріана Таро. Дякую за ваші підписки, лайки і коментарі. Сьогодні ми поговоримо про секрети старослов'янської вузликової магії та силу наузів. А в кінці я поділюся з вами ритуалом та заговором, аби убезпечитись від ворожих нападів та їхніх чорних дій проти вас. Вузликова магія – одна з найдревніших і найпоширеніших у багатьох культурах. Вона також була популярна, поширена і у слов'ян в їхніх магічних традиціях, обрядах, ритуалах, основаних на древній вірі у силі вузлів та наузів. Із найсивішої давнини дійшла до нас вузликова писемність на рівні з ієрогліфами, коли ще не було жодного алфавіту. За допомогою певної послідовності зав'язування вузлів древні люди, зокрема, це були, наприклад, племена індіанців, передавали якусь конкретну інформацію про свої наміри чи події на досить великій відстані за допомогою вершника, який привозив в інше поселення таке вузликове послання. Вони використовувалися як у повсякденному звичному житті для спілкування, передачі інформації, так і для чарування. Наші предки-слов'яни також вірили, що вузли і наузи мають вагомий вплив на долю людини і можуть змінювати її як на краще, так і в гірший бік. Вузол – це не просто зав'язка на нитці, на вервиці. Це ключ до бажань і намірів або надійний замок від небезпек та ворогів. Вузликова магія універсальна, а вузли мають подвійну силу як для позбавлення, звільнення від будь-якого впливу, так і наведення та прикликання будь-чого. Кожен вузол має свою силу змінювати потік енергії, як позитивної, так і негативної, і дає змогу дуже швидко, дієво добитись поставленого завдання. Але потрібно вміло і грамотно користуватися ритуалами вузликової магії. Вони можуть бути позитивними, наприклад, допоможуть позбутися якоїсь важкої хвороби чи шкідливих звичок, убезпечити від ворогів, різних загроз, наприклад, воїна можуть врятувати на полі бою, або від якогось нещасного випадку. Наузи так само можуть і приховувати в своїх вузликах небезпеку та негатив. Це може бути наведення порчі, прокляття, може бути відворот або приворот на якусь людину, або розсварка на пару, аби вони розбіглися. Отож, треба пам'ятати, що вміння робити наузи, вкладаючи силу у вузлики, залежить від самого майстра практика і від того, які було поставлено цілі та завдання для даного наузу. Символічно, що вервиця – це начебто сама доля людини, а вузол – це як закреп певного енергопосилу, який практик, відьма спрямовують в науз або можуть змінювати цими вузлами будь-яким чином долю людини чи якусь подію або ситуацію в житті людини. Як на добро, так і в бік погіршення або повного блокування. Майстер створює стійкий тривалий зв'язок між наузом та між людиною і її життям. А ще проводиться ритуал, і кожен зав'язаний вузол отримує під час цього ритуалу саме те значення, яким його наділяє майстер. А майстер в кожен вузол спрямовує сконцентрований потік власної енергії та спеціальним заговором закріплює все задумане та заплановане, аби воно збулося якомога швидше. Але якщо знайти такий науз, розв'язати або спалити його, то можна розв'язати і позбавити людину практично від усього, що було закладено попередньо та задумано в цей науз.
З давнини і до сьогодні в наузи та в ладанки вкладаються, таємно зберігаються різні речі та найрізноманітніші складники. Ці наузи з оберегами, талісманами, ладанками часто скріплювалися та підсилювалися не тільки заговорами або ритуалами, а й прив'язуванням та вплетенням, вкладанням до ладанки чи амулету різних предметів у залежності від поставленого завдання. Це могли бути найрізноманітніші сушені трави, земля, сіль, ладан, ефірні олії, вуглинки, невеличкі камінчики, кістки і не тільки тварин, засушені частинки тіл тварин, наприклад, та ж заяча лапа на удачу, плазуни, комахи, наприклад, летюча миша, ящірка, павук або зміїний виповзок. Всім цим речам і ферментам приписувалася цілюща і магічна сила від хвороби, лиха чи будь-якої загрози, проблеми або невідомої немочі. Часто в такі амулети, мішечки чи ладанки з надійними оцими всіми складниками також вкладались і записочки з певними заговорами або молитвами на різну потребу. Для наузів підбираються спеціальні нитки певних кольорів, в залежності від поставлених цілей та завдань. Наприклад, білі нитки для наузів, скерованих на добро, здоров'я, поліпшення пам'яті, гострий розум, аби ж привернути чи притягнути до себе удачу, позитив, на здійснення бажань. Чорні нитки навпаки, щоб відсікти чи заблокувати все негативне, небезпечне, зв'язати вузлом і не допустити до себе як ворогів, так і їхні дії проти себе. Також часто робляться на чорні нитки порчельні наузи. Зелені нитки на розв'язання фінансових проблем, боргів, на процвітання бізнесу, торгівлі, на розкриття грошових каналів. Червона нитка наузу збереже від хвороб, лихоманок, порч, від різних запальних процесів, а також як оберіг для дітей, бо червоний колір асоціюється із ударом блискавки, вогнем, з кров'ю, отже, має дуже потужну захисну силу. Кольори можна поєднувати. Кожен вузол вкладається свій намір, бажання і свій заговор. На добро то слід науз зберігати в якомусь потайному місці, аби його ніхто не побачив, не забрав, аж допоки збудеться загадане вами бажання, а потім з подякою такий науз спалюють. А якщо науз було зроблено для позбавлення від чогось небезпечного чи від ворогів на захист від їхніх чорних діянь, то такий науз слід було спалити одразу ж і так, аби дим не йшов на вас у ваш бік. Або ж закопати в землю та добре полити святою водою, і коли науз згниє, то так хвороба чи проблема, чи ворожі дії проти вас теж зникнуть і згинуть. Матеріали, з яких зроблено нитки для наузів, теж обов'язково мають бути натуральними. Це, наприклад, такі нитки, як льняні, шовкові, конопляні, хлопкові або шерстяні нитки, зроблені із шерсті вівці. Були і більш екзотичні, скажімо, предмети, з яких можна було виготовити схожі матеріали для виготовлення наузів. Це могла бути собача шерсть або нитки, зсукані із сухої кропиви. Також робились наузи з кінського волосу, із сушених телячих жил або тонких шкіряних ремінців, навіть із сушених курячих кишок. Цей матеріал підбирався в залежності від того, на що скерований, спрямований був саме задуманий науз. А тепер перейдемо до практичної частини. Запаліть чорну свічку, краще, якщо вона буде з воску. Візьміть моток чорних ниток, теж в ідеалі шерстяних
або шовкових чи з хлопку. За допомогою вогню свічки перепаліть нитку потрібної довжини, бо відрізати її або відривати з клубка не варто. Тепер цей шматок нитки поводіть трохи над полум'ям свічки, аби очистити стихійно і прогріти, але ж не спаліть. І далі проговорюємо замовляння від ворогів та їхніх нападок проти вас, зав'язуючи послідовно один за одним 7 вузлів. Даний заговір, який я буду зараз вам читати, він вже активований, тому вам його не обов'язково вчити на пам'ять. Ви можете його просто слухати і проводити ритуал. А хто хоче провести самостійно і проговорити це замовляння, то ви можете його, звичайно, переписати та завчити. Отож почнемо. До рідних богів звертаюсь, силою предків волхвів укріпляюсь. Батько Свароже, святитель, всіх зачинів моїх укріпитель. Мати Мокоша нитку пряла, щоб ворогам я дороги зв'язала. Мати Мара під захист взяла, вузли в'язати благословила, мене мудрістю наділила. Як трава землю покриває, так нитка ця всі чари спиняє. Перший вузол в'яжу, ворогам очі зав'яжу, другий вузол в'яжу, закріпляю, слова згубні лихі, ворожі замикаю. Третій вузол на діяння чорні, на порчі згубні. Четвертий вузол на серця завидющі, на руки загребущі. Як п'ятий вузол в'яжу, плутаю, так і ворогам моїм все сплутаю. Шостим вузлом захищусь, від смерті лихої збережусь. Сьомий вузол накладаю, поверх всякого зла замок замикаю. Бути моїм словам, як і цим вузлам, туго зв'язаними, бути ділам моїм, як і цьому наузу, міцно сплетеним. І як нікому цих вузлів не розв'язати, так нікому заговорного науза не розірвати. Як нитка рівна в моїх руках послушна, так і справа вдала моя та слушна. Як вузли туго в'яжуться, а гарна нитка в наузі скручується, так хай вражі діла чорні зв'язуються, а під ногами їм дороги плутаються. 7 сил в науз вкладаю, на 7 замків ворогів замикаю. Слова вражі глухі, діла вражі пусті, воском запечатано, вогнем спалено, по вітру пущено, зроблено, заклято. Так тому й бути, назад не повернути. А тепер візьміть цей науз із вузликами, скрутіть його і закапайте з усіх боків добре воском чорної свічки. Після цього слід винести якомога далі від свого дому, десь в полі, тихенько розвести невеличке символічне багаття, вкинути туди науз, аби він згорів. Стійте так, аби дим не йшов у ваш бік, не потрапляв на вас, але дочекайтесь, щоб цей науз згорів, а багаття потухло. Тоді йдіть з того місця, не оглядаючись. На цьому ритуал завершено. Нікому не слід розповідати, що ви убезпечили себе від ворогів саме таким способом. Нехай з вами прибуде ваша сила, удача, добро. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.